Малий герб чи ще й великий? Ось у чому питання. Відповідь на нього в Україні шукають протягом усіх років незалежності. Усе через депутатів-комуністів, які у 90-х не захотіли підтримати тризуб як єдиний державний герб, але пристали на компроміс – зробити його елементом великого державного гербу, що, зрештою, Рада у 96-му і зафіксувала в Конституції. Це був спосіб виключно розблокувати, політично розблокувати конституційний процес. Вони не могли прийняти, що символ боротьби за незалежність буде державним гербом. Їм треба було якесь щось звично, якісь збіжжя, колосся. Щоб обрати і в перспективі затвердити найкращий ескіз цього державного символу, за три десятиліття незалежності в Україні провели вже кілька конкурсів. Останній – минулого року, вже за президентства Володимира Зеленського. Переможцем у ньому обрали ось цю роботу Олексія Кохана. Але нині на розгляд до Верховної Ради президент Зеленський вніс зовсім інший проект. Цей проект, який внесено, він переможець конкурсу 2009 року. У нас немає ніяких і не було ніяких зобов'язань вносити переможця по жодному з конкурсів. Да? По останньому конкурсу теж. Це ескіз, який зараз внесений президентом, він у конкурсі минулорічному був там друге-третє місце, теж він фігурував. Ну, схоже на нього дуже приблизно. Тому тут питання про зміст, а не про форму. Там. Але, можливо, не треба було цей конкурс проводити і просто з тих, які вже були? Це була проведені? Така спроба Мінкульту, знаєте, як останній такий фол останньої надії, як в футболі кажуть, давайте ще раз проведемо, може щось нове виникне. Так, там були нові ідеї групи Дубілета, так званої, да? Тому що Дубілет, він займається геральдистикою, він знайшов геральдистів, вони розробили нові ідеї, але вони, на жаль, не геральдичні виявилися. Затвердити ескіз великого гербу президент Зеленський пропонує депутатам невідкладно. Я гадаю, що у рік 30-ліття незалежності і 25-ліття нашої Конституції потрібно у цьому питанні нарешті поставити крапку. Але чи вистачить голосів? Частина фракцій уже заявила, підтримувати ідею великого гербу Зеленського не буде. Немає жодного сенсу підтримувати те, що є пережитками російської імперіалістичної спадщини. Нам достатньо тризубу нашого єдиного герба, тому що це ознака суверенної незалежної унітарної держави, не федерація, як хоче Кремль. Тризуб за десятки, сотні років боротьби за незалежність і за десятки років, вже 30 років незалежної України, став таким об'єднавчим символом. Зараз спробувати вносити якісь ще додаткові доповнення до цього герба, це тільки додатково розколювати суспільство. Водночас є й ті, хто ще не визначився, підтримувати запропонований президентом ескіз чи ні. Якщо виходити із Конституції, великий герб потрібний. Так, потрібний однозначно. В якому вигляді потрібний законопроект? Ну, ми будемо, скажімо, вивчати це питання і в першу чергу послухати треба буде тут професійних істориків. Про те, чи підтримувати проєкт великого гербу, розмірковують нині навіть деякі представники монобільшості. У керівництві ж фракції сподіваються законодавчо затвердити його ескіз вже до кінця поточної сесії парламенту, тобто до 16 липня. Чи вдасться це так швидко? Питання. Бо серед іншого, одним із найбільших каменів спотикання під час обговорення може стати присутня у цьому проєкті великого герба корона. Корона дивує однаково всіх. Це не там політики зараз намалювали цю корону, а це була пропозиція дійсно 2009 року включити в герб корону начебто Володимира Великого. Насправді її не існує і описів її теж не існує. Ну і взагалі корони бувають або на монархіях, або буває на там, країнах, можливо, які були монархіями, але республіка, яка ніколи не була монархією. В найбільш темні часи, коли був Янукович, він теж не виказував бажання правити вічно. Я думаю, що і у президента Зеленського абсолютно немає такого бажання. Корона – не єдина проблема. На думку експертів, цей ескіз великого герба взагалі не дуже відповідає традиціям геральдики. Зокрема, щитотримачі, козак та лев на ньому не лише неправильно розташовані, а й зображені у невідповідних кольорах. Попри це, у керівництві «Слуги народу» пропонуватимуть голосувати проєкт без довготривалих обговорень. Ми будемо рекомендувати в першому читанні в цілому, там будемо дивитися, як комітет буде, як зал буде. Водночас не всі у парламенті налаштовані оптимістично. Я переконаний, що в залі 300 голосів не буде, а для прийняття великого герба потрібно саме 300 голосів. І після цього треба повернутися до дискусії, аби в Конституції не було цього положення, аби Україна як унітарна, незалежна, суверенна держава мала єдиний герб.
тризу. Але і тут є нюанс. Справа в тім, що змінити конституційні вимоги до державних символів можна лише через референдум. 2 мільярди гривень народ, я думаю, не пробачить нам на герб витрачати, чесно, при всій повазі. Нині малий український герб – тризуб. У Вищій лізі світової геральдики, стверджують фахівці. Усе завдяки своїй графічній лаконічності, виразності та загадковості. В його основі – символ київського князя Володимира Великого, правителя України-Русі. А відтак український герб містить у собі ще й вагоме історичне навантаження. Чи варто його ускладнювати? Питання. Адже, на думку експертів, свою функцію тризуб виконує бездоганно. Нащо його ускладнювати, замість того, щоб залишити оцю голу яскраву лаконічність? Друге питання, вже суто політичне. Навіщо теперішній українській владі повторювати те, що зробили комуністи в парламенті 96-го року? З політичної точки зору це абсолютно недоцільно. А що думаєте про великий герб України ви? Напишіть нам у коментарях.